ось такий молодіжний центр – один із прикладів реалізації проєктів, тому що Пісочинська громада – одна із п'яти, яка, власне кажучи, потрапила до такого пілотного проєкту. Якщо ми розуміємо ті цінності, які запроваджує ЮНІСЕФ, а це пріоритет сімейних форм виховання, да, це захист прав дітей, це денний догляд, це особлива турбота про дітей з особливими освітніми потребами тощо. І коли влада це розуміє, коли влада йде на зустріч, то ЮНІСЕФ там буде співпрацювати. І я хочу сказати, що такого рівня співпраці, такого рівня інвестицій від ЮНІСЕФ до Харківської там області не було ніколи. Для мене було справжнім задоволенням побачити за останні 24 години ці речі, які ми бачили безпосередньо в громадах Харківської області щодо створення локацій та місць кращого догляду за дітьми, та в тому числі місць, як це молодіжний центр, який допомагає дітям з громад отримувати справжнє дитинство. Першим буде підтримка дітей та їх сімей у лінії близької до зіткнення, там, де вони найбільше потребують уваги. Друге – це підтримка країни в реформах. І третє – це шлях України безпосередньо до європейської інтеграції.